Співаємо. Зи. Ма. І до нас приходить пора року ось яка. Зима. Зима. Кажемо зима. Зима. Снігу багато падає, а сніг у нас складається, да, з неба вони кружляють, падають до нас. С, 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 с. Ні. Жи. Н, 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 н. Хи. Із неба падають у нас ось, да, багато снігу. Але сніг складається з маленьких, і це летять з неба сніжинки. Сніжинки. Отак показуємо, да, кружляють у нас. Сніжинки падають. А ще на вулицю виходить і морозить. Щічки щипає, носики, пальчики на ручках, да, ще щипає. Хто там у нас? Мо. І щипає нас мороз. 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 І тепер дивимось, яка пора року до нас прийде сьогодні? Кажемо, зима. Зима. До нас падають сьогодні сніжинки. Сніжинки. І випадає сніг. Сніг. А щипається за носики, за щічки, за пальчики на ручках. Хто? Мороз. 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 А ми будемо з вами зараз робити сніжинку. Таку гарну, яка буде кружляти. Робимо сніжинку? Беремо стільчики, сідаємо за стіл. Будемо робити сніжинку.